Вітаю! В ефірі медіапорталу «Геометрія. Прогноз погоди». З вами я, його ведуча Тетяна Нестерук. В народі кажуть, сухий березень, теплий квітень, мокрий май, буде хліба врожай. Наразі про прогноз погоди у Чернівцях. 26 квітня очікується мінлива хмарність. День пройде без опадів. На термометрі спостерігайте 18 градусів вище нуля. Вологість сягатиме 62%. Вітер 3,8 метрів за секунду. Ввечері очікується дрібний дощ. На термометрі спостерігайте до 15 градусів тепла. Вологість сягатиме 77%. Вітер 2 метри за секунду. Головними партнерами показу виступають магазин прикрас езотеричної символіки «Езотерік Маркет» та вишуканий англійський ресторан «Вінстон Холл». Будете в Чернівцях? Заходьте! А зараз більш детально про прогноз погоди у районах Чернівецької області. На заході, а саме у Путильському, Вижницькому та Сторожинецькому районах в день 18 градусів тепла, вночі до 15 градусів тепла. На півночі Чернівецької області, а саме у Кіцманському, Заставнівському та Хотинському районах переважатиме хмарність. Вдень до 17 градусів тепла, вночі до 13 градусів тепла. На півдні Чернівецької області, а саме у Глибоцькому, Герцаївському та Новоселицькому районах слід очікувати хмарний день, без опадів. На термометрі спостерігайте до 17 градусів тепла вдень та до 15 градусів тепла вночі. На сході Чернівецької області, а саме у Кальманецькому та Сокирянському районах, синоптики прогнозують безхмарне небо лише вночі. На термометрі спостерігайте до 15 градусів тепла. День пройде без опадів. На термометрі до 20 градусів тепла. Наразі це вся інформація про погоду на сьогодні. В студії для вас працювала Тетяна Нестерук. Побачимось завтра у цю саму пору на медіапорталі «Геометрія». Бажаю вам продуктивної роботи та приємного відпочинку.